От для генератора гамма-F51 закон суми, тобто значення цих змінних, да, як функції, да, от цих змінних, визначається таким чином. Да, і є одна цікава особливість цього закону. Слабкість фактично. Да? І в чому вона полягає? А в тому, що він дуже легко лінеаризується. Дуже легко лінеаризується. От подивіться і перевірте, да, що такі співвідношення справедливі завжди. Я її одразу сформулюю.
Значит, число різних судів ЛСД. Тобто значень векторів. Там після того, що якісь
Оце значення не вдається зменшитись. Багато років вже йде. Да? Особливо там в Львові, які будувалися атаки на Шифра-5-1, починаючи з кінця 90-х років, а атаки не вдалося побудувати атаку, да, яка дозволяла відновити початковий стан Шифра-5-1 за відрізком гами довжини 64 біти. Да? За час, що суттєво менше був, да? Ніж 242-й стей. Так що, можливо, це значення стійкості для Шифру по 5-1, да? Відносно так, такого типу, ну, є притаманним йому. Тобто, як це Шерон казав, присуща стійкість, да? Присуща. Тобто, вода така, і менше не може. Ну, це не доведено, звичайно. Це є лише припущення. Ну, тим не менш, давайте ще раз, давайте, зберемо все до єдиного формулювання, да? Поки, про що ми розповідали зараз. Комбінувальний генератор гами є з нерівномірним роком, да? І самокеруванням, да? Тобто величина свою в регістрі в кожному такті залежить від стану генератора в цьому такті. Да? Не зовнішнім управлінням, не хтось керує, не інший пристрій, а сам управлінням генератором. Да, і три умови є. Фактично два обмеження, да? Це не означення, а параметр А. Обмеження такі. Функція комбінувального генератора залежить лінійно від його стану. Да? Функція залежить від стану лінійно. Функція виходу. Да? Закони СУ такі, що вони можуть бути лінеаризовані. Тобто правила, за якими суваються регістри, можна описати певним чином за допомогою системи лінійних гранень, що пов'язує значення, які зберігаються в регістрах в даному такті, да? Зі значеннями слоїв цих регістрів. Ну і третє, число слоїв різних, да? В кожному такті, ну, є ось такі. Да? Ну і видно, що чим менше воно буде, число слоїв різних, да? тим ефект від застосування такої атаки буде більше. Да? Тобто трудомісткість буде складати, да, зі зменшенням К. Ну, якщо К двійка, наприклад, да, то тут буде не дві третіх, а скільки? Одна друга. Да? Тобто Н пополам навіть можна, да, отримати. В показнику степені, да, оцінки трудомісткості, Н пополам, якщо К двійка. Ну, якщо К четвірка, то буде 2/3, ну і так далі. Там. Зростом К, да, це відношення буде формувати, звичайно, з одиниці. Фактично трудомісність атаки потрібно до 2 степені, так можна формувати. Ну, ще не зафіксувати, а К змінювати. Ну, але тим не менш. Да, а в нас на перерва багато часу? 5 хвилин. Тоді не буду я починати з атаки, так? Тоді давайте зараз підсумуємо, щоб потім до цього не повертатися, так? Наслідки. Тобто про атаку після перерви саме, як думати атаку. Да? А значить, до вас фактично запитання, як до розробників, до проєктувальників, да? Криптоалгоритмів. Які ж наслідки можна отримати з цього сказаного. Наслідки такі, значить, число К повинно бути якомога більше. Якщо ви будуєте генератор з нерівномірним роком, ви повинні забезпечити велику кількість можливих значень суїв регістру. Так? Щоб регістр сувалося там не 4 різних, так, значення цього вектора, так? А, ну, давайте, от для випадку було M over Z, так? Генератор вже складається не з трьох, так? А з M over Z. Яким буде найкращий вибір для законів? Тобто, якщо за так
таким самим чином, да, вигляді ембулої функції, да, розуміє. Тут буде два степені М різні. Значить, можливо, да? Ну, це один, це М, це, значить, інформація, що зберігається в відповідних ячейках, реєстрах. А от Е1, Е1М – це величина суми. Як задати це відображення? Найкраще з вашого погляду. Ну, тобто, якщо воно буде звужувати, да, область визначення, що це буде відображення 2 в степені n булевих векторів на меншу кількість, буде, ну, не найкращий вибір, так? Оскільки k буде дорівнювати саме число різних значень тут. Тобто це k повинно бути яким? Ну, теж 2 в степені n, так? Найбільш можливим, так? Далі, ну, тобто, да, це повинно бути підстановкою. От таке відображення, да, набору C1, CM у набір Е1, Е1М повинно бути краще, щоб було, да, б'єкції, щоб усі були різні тут. Усі були різні, так чи ні? А якщо нульовий сум буде, то ми не зможемо... От до нульового суму зараз підійдемо. Ні, ну ви можете виписати булеві вектори тут усі, да? В будь-якому порядку, так? І отримати певну підстановку. А можете як для 5.1 виписати тільки кількість деяку, да? Не усі, а деяку підмножину векторів взяти і їх тут поставити. От перший варіант, да? Краще, да? Краще, що тут була б'єкція. Ну, якщо k в 2 в степені m, да, то логарифм k буде m, там буде m поділити на m плюс 1. Ну, наприклад, якщо m дорівнює 8, такі достатньо цікаві випадки, да, коли кількість регістрів буде 8 дорівнювати. Да. Коефіцієнт відповідний, да, буде n куб на 2 в степені 8 дев'ятих n. Да. Ну, це майже n, це менше, ніж n. Ну, ти не знаєш. Да, L. Ні. Да, 8, да, M. M 8, там, а K 2 в степені M, ну так. Да. Значить, логарифм від K буде L, так, 8 дев'ятих. Ось. Тобто закони руху повинні задаватися чим? Підстановкою. Найкраще, так? Да? Ну, далі, дивіться, умова 2, да? Умова 2 про систему лінійних рівнень. Як позбутися цієї умови? Як зробити так, щоб вона не виконувалася? Щоб ця підстановка була якою? З найгарними криптографічними властивостями. Щоб вона мала високу нелінійність, да? Як підстановка, щоб лінійних наближень не було високої модіри. Та, щоб вона не тільки не була там афінною чи лінійною, да? Щоб навіть вона не могла бути наближена такою, да? От краще. Саме так її вибирати, цю підстанову. Да? Ну і про нульові суми, про простоювання, да? про нульові значення. От як ви вважаєте, якщо регістри простоюються, це добре чи погано? В процесі роботи деякі простоюють, деякі рухаються, ну і так далі. Ну, чи краще було б, щоб вони усі рухалися, да, з різними там, да, на різні величини, рухалися, стосувалися, да, але не простоювали взагалі, як вам здається? Ну, просто бітами тут гарно добиватися, що вони постійно. Ну так, звичайно. Тобто, якщо регістр простоює, да, від нього залежить знак грама, ви там у такті. Ін простою, тобто і в наступному теж. Тобто сусідні, суміжні знаки гами будуть, що корельовані, як правило. Так? І той знак гами буде містити інформацію про стан регістру кожного. Так? Якщо регістр простояв, то і плюс перший знак буде залежати, так, певним чином. Ну, буде, значить, якусь інформацію про цей стан все собі нести. І знаки будуть, ну, так помовити, корельовані. Да? Отак, так, звичайно, відбувається. Так буває, зокрема, з шифром 5.1. Наслідок того, що регістри простоюють, да? Знаки гамма в сусідніх тактах є корельованими,
І це дозволяє корреляційні атаки певні подорувати на шифа. Отже, значить, доцільно, да, брати ну, значить, величини суб і фрегіси таким чином, так, щоб вони не простоювали, а рухалися усі. Ну і, наприклад, можна замість тут 0-1, да, ставити 1-2. Да? 1-2 ставити. Нехай кожен регістр буде суватися або на 2 такти, або на 1 такт. Тільки, щоб не стояв на місці. Да? Тому що простоювання, значить, вносить певну кількість інформації, да, доступний знак. Ну, що впливає на залежність між знаками. Ну, таким чином, да, можна одразу от запропонувати, в принципі, да, і генератор гамми комбінувальний з нерівномірним рухом, да, який, ну, наприклад, складається з 8 регістрів. Да, з 8 регістрів слова. Достатньо довгих, звичайно, з примітивними многочленними зворотними зв'язками. А от щоб закон слова задавався, да? Ну, підстановкою спочатку, да? На множині трійкових векторів, яка, ну, наприклад, саме така, як в шифрі АЕС використовується. Да? Вона має гарні криптографічні властивості. Да? Тобто оця підстановка, що була, саме така, як в шифрі АЕС. Да? Вона є високонелінійною, там, значить, ну, нема слабкості. Але щоб слови були не 0-1, а 1-2. Ну і доречно взяти комбінувальну функцію, також не лінійну функцію, да? А наприклад, одну координатну функцію підстановки, що використовується в АЕС. Да? І буде достатньо стільки генератор. Попробуйте, помайте такий генератор, а це рівномірним рухом, який задається саме таким чином. Ну, принаймні, мені відомі атаки, там, різноманітні кореляційні і решта, на генератори такого типу, можна буде застосувати безпосередньо до такого генератора, так? Де закон суму регістрів, так? Високонелінійний, ну, визначається підстановку, да, з гарною властивістю. І комбінувальна функція також є. Збалансованою функцією з дуже гарними криптографічними властивостями. А такою може бути одна з координатних функцій якоїсь криптографічної підстанови. Наприклад, ну, той, що використовується має. Ну, отакі наслідки для розробників, да, алгоритмів. З фактом наявності просто, да, так, цієї атаки. Тому що ця атака існує, одразу можна, ну, достатньо корисні висновки зробити для розв'язання задач цим. Ну і, значить, зараз сама атака.